Давай, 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 молодці. Це було дуже круто. Йомка 10 гривень, хлопці. Це чого ви ржете? Вода там не глибока, якщо впаде. Головне, щоб ми не здохли, люди. Йо, всім привіт. Ми знаходимося в Яремче. Знімаємо рекламу бренду одягу Став. Так само знімаємо ТВ-програмку. Їздимо на квадроциклах, на офроуді, стрибаємо роуд-джампів. Я впевнений, паркан витримаєш. А Ліля каже, як цей пісень, чи не бачив. Може, він не маємо дорогу до Яремча з квадрокоптером, яка зараз довго їде, тому його машину знімаємо. З Івано-Франківська до нашої першої локації Яремча приблизно 50 кілометрів, так що рандомно за 40 км мала би бути. І в Франківську у нас є аеропорт, вокзал, так що... Час. Давай, рульонок! Опа! Йо, всім привіт, ми вже приїхали в Яремча. Розкладаємося, збираємо ронінг, збільшуємо звук, придумуємо до кінця текст і їдемо зараз, точніше йдемо зараз туди. Ми зробимо джамп, за кого ми будемо стрибати. Висота моста приблизно 18 метрів. Добре, давай, спина повертайся, дорога ближня дякую. Чи можна тут з рахунку такого тросту зробити, наприклад, сальто? Переднє сальто? Так, можна. Значить, будемо пробувати? Ноги почали писати, я не розумію. Ого! Ноги почали. Та чого? Зараз сальто, не, друг. Ми це зробили! Я ще не готова. Давай, довго не стоїш, чим довше стоїш, чим складніше. Давай, 3, 2, 1, побіжала. Да. Ты тут херово вылазишь. Что? Херово вылазишь. Чекай, чекай. На кинос, ну. Сейчас, сейчас. Ну, надо не впасть. Не-не-не, а не передумывайте. Чого? Чого не змінюється? Чого ви ржете? Давай, та що, не треба думати. Два, один, побіг! Побіг! У нас ціна добірвали! Два, один, і що? Страшно? То в мене аж серце стало, блін. Я реально перші 3 секунди, я думав, все, я там буду вже. А потім ще пчелося. Таке відбічення. В общем, короче, ми вже пригнали, зняли мою підводку в кінці, як я сказав. Зараз знімаємо Маріану. Вона буде щось розказувати про культурні цінності Яремча. Такий водоспад, треба ще його зняти, прикольно. Воу, влог на влог. Все, ми тікаємо, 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 тікаємо. Стасанчик буде знімати зараз. Увагу мандрівників приваблює водоспад Пробій, висота якого 8 метрів. Він знаходиться на річці Прут. Роман зараз вам розповість, чим тут можна зайнятися. Типа, follow me. Давай. Зараз ми знаходимося в чудовому місці Яремча. Зарядка. Що, зараз ще познімаємо базарчик сам і
перебивочки. І будемо йти на тролей туди. Йомка, дайте не рівень, хлопці. Так, нас не треба знімати. Сорі, я знаю, що ти дозволяєш. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Дивіться, разів 5-6, можна? Ну, я думаю, скільки нас? Нас 8? 9. 5-6, тут 9. 5-6, 9. Це оцей, так? Так, це політи дві сторони. У вас одягалось спорядження, ведете на ту сторону. Добре, що не в одну. Можна спочатку. А що можна розказати про нього? Бо для ДВ-програмки щось можна про нього розказати? Про парк чи про тролей? Ну, і про тролей, я думаю. Нещасних випадків не було. Прекрасно. Це плюс вам. Вода там не глибока, якщо впадете. Одразу страшно не перестало. Море позитиву, багато вражень і класно проводиться. Речі, говоримо, що падати не глибоко, це саме головне. Кінці буде сітка, старається ноги висунути вперед і руками залити до сітки. Неждано, негадано. Все, всі вже локації в Яремче на водоспаді ми вже відзняли. Йдемо зараз на офроуд. Нам, до речі, сказали, що ми можемо взяти з собою лижі і навіть попробувати пофрірайдити зверху. В общем, ми застряли. Ми пробували з'їхати нагору, а попали щеплення, зараз ми чекаємо, поки воно встане. Бо може буде такий варіант, що ми взагалі пішки підемо вниз. Так? Да? То що, ми пішки вниз йдемо? Оба-на. Все, дивіться цю круту фоточку в профайлі Instagram Станіслав Махно. Йоу! На правах реклами. На правах реклами Володя Мисик, якщо що. А саме крутий фотограф. Володя Мисик. Йо. Давай так ніж. Раз. Два. Зараз як йопнути. Зараз дійсно можна йопнути. Стас, чекай звідси. Парень разгоняется. Вот это, блядь. Хуярь дальше. Так, так, а теперь звідти добирайся назад. Я дихати просто не можу. Но це було дуже круто. Хлопці тут трохи штовхають. Давай, пацани, давай! Давай, давай, я з вас тримаю кулаки, народ, давай, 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 молодці. В общем, ми ще... Чи ми спалили щеплення, не могли піднятися і взагалі зараз не звалиться машина, того ми скотилися сюди, на мості застряли і от тільки що штовхали її. Ще далі штовхаємо? Ну, давайте я вам поможу. Половина сідає. Я навіть не знаю зараз. Половина сідає. Що ти робиш? Чекай, чекай, дівчатки. Вони зараз там подумають, що машина ламиться. Юрій, певно, вже психують. Усі при чому. Ку-ку. Давай. Голодна? Дуже. Я голодна. Дай мені. Що маєш їсти? Однорешті після тяжкого насиченого дня ми приїхали в готель. Нас гостинно зустрів Велланд, який розміщується на вершині гір. Подивіться просто, який там краєвид. Завтра там буде просто бомба-панорама. Сьогодні ми вам покажемо наш номер, а завтра ми вас знайомимо з усіма додатковими послугами, які є в даному готелі. Пішли поселятися.
зараз бризги на мене попадуть, Роман. Їбать. А, я на телефон не знімав. Красавчик. Ні, а тут щось таке роблять? Це Юля перехрестила. Хто слідуючий? Обана. Скидаємо. Досики. Зараз будемо монтувати. Вам ложик. Мар'ян, розкажи планам на завтра. Завтра ми будемо розказувати про готель. Куди їдемо? Їдемо в Китай. Китя, китя, китя. Вибачай, китя, тобі не можна сюди. What's up, cousin? Що тобі треба? USB-шку. Поняв, щас. А ти куди будь? Коли на GoPro? Я поняв. Ай, Петьоха, закрути фотки. Якщо ми підемо цей. Так, да. Привіт. Та що, зараз ще впаде? Рома, впади на газ і буде супер-вложик, взагалі. Ух ти, йоп, це там такі обрема. Сьогодні розслабляючи, завтра ми тупо везнем зйомки. Якщо ми сьогодні так розслабимося, завтра ми взагалі нічого робити не будемо. Ну, типа, я з Мар'яною встаю 8:30. Базарно? Правда? Я в 8 стою. Це що, нам ще один несуть, чи що? Уху! Ще один плюс? Так, оце я вже просто. Добрий вечір, точніше вже. Все, дуже вам дякую. Дякую вам. Чувак, знаєш, який на сьогоднішній бюджет десь був би? Якби ми за все платили. Чира! Ей! Ми з дома ішим, а ответи во снах. А дай мислі кругом голова. Мене не треба чути, ми зіваємо карти. Тут не високо, давай спрямо. Чи ми пригаємо, тут не високо.